Нові текстильні чорнила Kodak захоплюють світ. Друкуйте надзвичайно яскраві зображення з неперевершеною стійкістю до прання. Еластичні та приємні на дотик білі чорнила виділять вашу продукцію з-поміж інших. Чорнила добре тримаються навіть на тканинах з високим вмістом синтетики. Довгий термін придатності і стабільність роботи принтера з цими чорнилами забезпечать високу ефективність виробництва. Ви будете в захваті від результату. Будьте кращими на ринку текстильного друку разом із Kodak. Замовляйте у ексклюзивного дистриб'ютора компанії ProCompact.